У Дніпрі рятувальники перевіряють пансіонати та будинки для літніх. Рейди через січневу пожежу у будинку для стареньких у Харкові, у якій загинуло 15 людей. Від сходових маршів повинен відокремлюватися дверима. На даному поверсі ці двері відсутні. Для чого встановлюються такі двері? Для того, щоб сходові марші були не задимлювані при виникненні пожежі. А ще стіни в коридорах із матеріалів, що можуть легко зайнятися. Пожежники дають керівникам пансіонату для літніх людей час виправити недоліки. Нами приймаються всі міри щодо протипожежної безпеки. Ми нещодавно виконали реконструкцію пожежного водогону, провели реконструкцію системи протипожежного сповіщення. Ми приймемо до уваги ті зауваження, які були нам тільки що було звернуто нашу увагу, і вони будуть виправлені в самий найкоротший срок. Перевірили рятувальники інклюзивний центр, де навчаються діти з вадами мовлення, слуху та розвитку. Увагу будемо звертати на облаштування пожежною сигналізацією, щоб були вільні шляхи евакуації, були відкриті евакуаційні виходи, було евакуаційне освітлення, щоб на вікнах не було решіток. І з цим тут все в порядку. А серед зауважень – шафа, яка стоїть посеред коридору. Та й вогнегасник тут один, хоча має бути два. Представники навчального закладу обіцяють недоліки усунути. Ми намагаємось робити все, що необхідне. Вогнегасники у нас є також забезпечені сигналізацією всі необхідні, гучномовці у нас, запасні виходи. Все намагаємось робити згідно інструкцій правил. Шукати недоліки у готелях, хостелах, пансіонатах, будинках для літніх людей та людей з інвалідністю рятувальники будуть по всій Україні до квітня. Загалом у Дніпрі за 2 місяці мають перевірити майже 90 закладів. Галина Гусак, Олександр Венегоров, Open News, телеканал «Відкритий».